З фронту новини невтішні. На жаль, маємо одного пораненого захисника. Нині його життю нічого не загрожує, бійця ушпиталено. Поранень він зазнав під час обстрілу Катеринівки. Напередодні по населеному пункту найманці били з мінометів і гранатометів. Також неспокійно було й біля Піщаного і Кам'янки. На цих відрізках фронту ворог цілив переважно зі стрілецької зброї. Щоправда, по Кам'янці паралельно відкривали вогонь із гранатометів. Сьогодні ж від ранку жодного обстрілу не зафіксовано.